Друже, привіт! Мене звати Ростислав Романів, і сьогодні хочу підняти таке тендітне запитання. Якщо ти побачив вже під відео назву, там написано, чому 95% людей, які є впертими, стають багатими, відомими, щасливими. Це питання, воно виникає в кожної людини. Що таке бути впертим? Як це мати в балансі у своєму житті? Я хочу виділити один пункт. Є люди, і кожен з нас є впертий по-своєму. Наприклад, є ліниві люди. Є ліниві люди, які хочуть розвиватись в плані відпочинку. Зробити щось і потім відпочивати. Тобто таким людям дуже класно давати якусь справу. Наприклад, якщо в нього є якийсь термін і є завдання, він його швидко виконає. Швидко, бо захоче якийсь час ще собі відпочити потім. Тобто виконай наперед. Ліва людина, як правило, виконує, коли в нього є обмеження в часі, все гіпершвидко. А є працелюб. Працелюб – це людина, яка отримала завдання і починає насолоджуватись тою працею, яку вона туди вкладає. Яку там час, зусилля, гроші, там слова і тому подібні речі. Помаленьку, повільно робить, в нього є період також часу. Він починає, робить, і потім завершує. Відповідно, він робить це довше. Лінтяй робить це швидко, але не завжди якісно, так? Або швидко і якісно, якщо професійний лінтяй. А є працелюб, який робить якісно, але дуже довго. Один хороший закон на нашій планеті – є гармонія. Є баланс у всьому. І коли ви отримаєте зараз таку від мене маленьку рекомендацію бути лінивим працелюбом, я стараюся це підтримувати. В якому напрямку? Тому що як лінь, є період, ми робимо швидко, а люблячи свою працю, повільно фіксуючи результати, тобто якісно робимо, якісно саме цей процес, ми робимо його швидко і якісно. Тобто лінивий працелюб – це гіперефективна людина, яка робить якісно і швидко, і надовго. Тому сама впертість в кожної людини, вона присутня. Кожен використовує її по-своєму. Хтось використовує її спокійно для якості, хтось використовує для швидкості. Об'єднайте ці дві риси, прослідкуйте за собою, як ви виконуєте завдання, як ви виконуєте там, навіть банально на тренуваннях, так? Хтось приходить в зал, швидко виконав і пішов. А хтось любить розтягувати. Кожен дня собі покачати, перекачати, пройтись по програмі ще раз. Найефективніше це зробити. Подивіться, як ви це робите. Спробуйте, якщо ви там скоротите собі, наприклад, проміжок часу тренування чи роботи, в іншому ви можете собі прибавити часу. Звільнити більше часу для хобі ще якогось, для друзів, для родини, для усмішок. Для того, що вам приносить кайф від життя. Ось така маленька рекомендація від мене, від Ростислава Романіва. І якщо ви вважаєте це відео корисним, збережіть собі його, репостніть, порекомендуйте другу. А якщо ви знайшли щось корисне для себе, хоч декілька слів, ставте лайк. Я буду бачити вашу активність. Якщо є якісь питання, пишіть під відео в коментарях. Гарного вам дня і більше усміхайтесь. Па-па!